Понад дві тисячі безпілотників українського виробництва отримали військові Збройних сил України завдяки проєкту Армія дронів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Це нова поставка безпілотних апаратів, переданих в рамках проєкту Армія дронів. Генштаб Збройних сил розподілить ці літальні апарати та передасть їх військовим на найгарячіші ділянки фронту в російсько-українській війні. У цій поставці безпілотники. Виключно вітчизняного виробництва охоплюють ударні та розвідувальні безпілотні літальні апарати, дрони камікадзе та безпілотники бомбардувальники. Це включає коптери та літакоподібні безпілотники, розроблені для розвідувальних місій, а так і скидання боєприпасів. Вони будуть використовуватися для ураження позицій та техніки противника, підкреслив Федоров. Міністр додав, що всі ці безпілотники були закуплені в рамках державної програми. На фото, оприлюднених Михайлом Федоровим, можна побачити FPV дрони Камікадзе, великі коптери для скидання боєприпасів, розвідувальні безпілотники, такі як Валькірія та інші. Раніше, всього 10 днів тому, українські військові отримали попередню значну партію, а саме більше дев'яти сотень безпілотників, яка також входила в рамки проєкту Армія дронів. Вона включала квадрокоптери DJI Mavic 3, бомбардувальники Nemesis та Vampire, а також ударний Avenger. Армія дронів це ініціатива, яка охоплює системні закупівлі, обслуговування та ремонт безпілотників, а також їхню оперативну заміну та підготовку пілотів. Вже в серпні минулого року було отримано перші безпілотні комплекси для використання Збройними силами України у рамках цього проєкту.